Запрошуємо нашу нову гостю Софію Федину. Пані Софія, до центрального мікрофону поясню нашим глядачам, чому саме до центрального мікрофону. Софії Федині вчора вручили підозру у Державному бюро розслідувань, і Софія Федина може стати першим депутатом, який от вже в цей недоторканний час до неї дійдуть правоохоронні органи. І що цікаво в нашій історії, що не за корупцію, не за заклики до сепаратизму у нас перший депутат, до якому вручили підозру, а саме за погрозу життю Володимира Зеленського. Пані Софію, вам загрожує до 5 років ув'язнення. Ну, це так в найгіршій, напевно, перспективі, якщо її можна назвати перспективою. Що ви очікуєте від того, що відбувається зараз навколо вас? Ну, доброго вечора усім. Напевне, найперше, що прокоментую, це дійсно так. І коли Венеційська комісія і Конституційний суд говорили, що зняття депутатської недоторканності включно з політичним імунітетом в державах з нестабільною демократією – це є небезпечно, воно так і виявилося, тому що влада одразу почала використовувати цей механізм для політичних репресій. Але ви знаєте, в моєму випадку, якби це була справа тільки моя, то, напевне, це була б моя справа, я би мала з нею розбиратися, так як воно виходить в особистому порядку. Але сьогодні моя справа йде поруч зі справою Марусі Звіробій, зі справою Шеремета, зі справою Пояркова, зі справою Ковальова Романа. І це є загальна тенденція до десакралізації, дискредитації військових, волонтерів, ветеранів, які всі ці понад 5 років боронили державу, а сьогодні, по суті, є чи не єдиною когортою, яка чітко стоїть на державницьких позиціях і вимагає від президента Зеленського бути президентом України, не порушувати закон і боронити українську державу. Тому, напевне, тут варто говорити не про те, чого я боюся чи я очікую стосовно себе, а те, чого я боюся стосовно української держави. І я боюся того, що українці сьогодні мовчать, і а деякі недостатньо ще голосно говорять про відведення військ, якого немає в Мінських домовленостях, про нові блокпости і нові позиції сепаратистів в місцях, де Україна відвела війська, бо московити нічого не відводили, про масовані обстріли сотнями снарядів 82 міліметрів, 120, 122, 152 міліметрів, які є заборонені в даному випадку, і про які Зеленський каже, що у нас тише і не стріляють. Я боюся, що сьогодні мовчать про те, що більшість хлопців і дівчат, які загинули тільки цього 20-го року, вони були вбиті снайперами. Постріл в голову, постріл в серце. І снайпери, як ми знаємо, вони активізовуються тоді, коли наше військо не дає відсіч. А отже, в даному випадку потрібна постановка питання, що президент Зеленський, як він сказав на початку свого терміну, він є особисто відповідальний за кожну смерть, бо саме він дає накази або не дає накази, які ведуть до того, що наші військові є гарматним м'ясом. І ще одна річ, за яку я боюся, і яку я хочу, щоб воно змінилося, це мовчанка правової спільноти, адвокатів, юристів, суддів, які, якщо вони є фаховими юристами, правниками, вони точно знають, що те, що відбувається зараз в державі, зокрема, ми це наглядно бачимо передусім на справі Шеремета і переслідуванню фігурантів цієї справи, що це є неправова, це антиправова, це взагалі антиконституційна діяльність. І якщо юристи почнуть голосно говорити і вимагати дотримання елементарного законів, а не фабрикування справ, то це так само дасть дуже важливе позиціонування у збереженні нашої держави. А ти чого ж? Юрист Портнов часто висловлюється. Я не про це хочу вас запитати. Це не юрист, якого треба слухати, це так, юрист, якого треба садити. Я більш іронічно. Дивіться, оце дикунське фото з ДБР, яке з'явилося вчора, де вам обличчя замалювали, слідчому обличчя замалювали. Нащо вони це зробили? Ну, це вже їхня справа. Про що, якщо серйозно, про що говорили, на чому акцентували увагу слідчі, що вони питалися, і от що вас можливо вразило? У мене вчора було тільки вручення підозри. Допит у мене буде 25 лютого, принаймні так є погоджено. На врученні підозри слідчі намагалися вручити підозру до того, як ми розберемося з тим, що там є прописано. І насправді ситуація така, що дуже багато моментів є
в самій підозрі висловлених упереджених. Це є суб'єктивні міркування. І найприкріше, а можливо закономірно, що саме цю підозру в цій дикій формі підписав генпрокурор Руслан Рябошапка, який є 100% своїм прокурором, як ми знаємо зі стенограми спілкування президента Зеленського із президентом Трампом. Ви знаєте, найвеселіше з того всього, що було вчора під ДБР, це коли я приїхала, там не тільки були люди, які вийшли висловити свою позицію в знак протесту проти того, що відбувається з моєю і Марусиною справою, це було 2 автозаки повних Нацгвардії. І це було орієнтовно 20 спецназівців ДБР в масках з закритими обличчями, в бронежилетах, які настільки боялися, що хтось може штурмувати ДБР, що в якийсь момент вони навіть мене не пропускали туди, не пропускали мого адвоката. В даному випадку, напевне, треба зрозуміти, наскільки влада дійсно боїться слова, боїться правди, що проти однієї беззбройної жінки виставляють стільки спецназу.